наших криницях. Реве здичавіла худоба, новороджені діти спинаються хижо на ноги, і нелюдська жага нападає мужів, як хвороба, і жінки безсоромні, немов од напою міцного. Біля мертвих джерел, по зів'ялих, скелястих вертепах, немовки полохливі, гніздяться огненні дракони. Тнуться стіни твердинь на горах серед голого степу. На хребтах неприкрашені пнуться камінням червоним. Проливаючи кров у грабунках і гвалтах без ліку, у змаганні зі світом, у бої з самими собою, нам дано відрізнити зле й добре, мале і велике, і прославити вірність, невинність і жертву героя. Час поезії триває, і сьогодні говоримо про поета Олега Ольжича, сина поета Олександра Олеся. І почнемо з тих часів, коли два українські поети жили в Чехії, куди батько приїхав визнаним майстром слова, автором незабутніх «Сміються, плачуть солов'ї». А вже в 30-х роках минулого століття і до сина, як до чільного представника генерації число 2, прийшло визнання. І не тільки як до поета. Як молодий учений, здібний археолог, він брав участь у міжнародних симпозіумах і конференціях, читав лекції про слов'янську археологію в Гарвардському університеті. Як молодий націоналіст, був помічений очільниками проводу ОУН і залучений до роботи. Вона буде різною, аж до рутинної і смертельно небезпечної. Поет – залишить нам і нашим нащадкам свій символ поета і лицаря – свіча до меча. Спершу вимогливо глянув сам, хотів бачити героя. В мене над ложем мій меч в піхві, золотом битій. Зойкнуло лезо і лягло на брунатність колін. Лезо – свіча до. І в ньому мій вихід один – завтрашній похід. Зелені простори і скити. Олег Ольжич – лицар української поезії, а тому в нього чіткий кодекс честі. Олег Ольжич – це знаний археолог, який пише дисертацію про неолітичну мальовану кераміку Галичини. Він займається розкопками на Балканах, в інших куточках світу. Він тісно співпрацює з США. Олег Ольжич – один із лідерів ОУН. Поважна мова врочистих вітрин, уривчасто скупі її аннали. Ми жали хліб, ми вигадали млин, ми знали мідь, ми завжди воювали. Мене забито в чесному бою, поховано байливою сім'єю. Як не стояти так, як я стою, в просторій залі мудрого музею. Так виразно вважається мені болючими безсонними ночами. Я жив колись в простому курені над озером з ясними берегами. Як молодий поет, у 1935 році Олег Ольжич став автором першої збірки «Рінь». За стилем художнім і життєвим батько і син дуже відрізнялися один від одного. А як батько і син ніжно любили один одного. Після трагічної загибелі Ольжича Олесь пережив сина тільки на лічені тижні. Але вони, звісно, з нами. Два поети із виразно поетичними псевдонімами. Із питомо українським прізвищем Кандиба. А хто розгорнув тоді, а зрештою і тепер, у новому столітті і тисячолітті, невеликий за обсягом написаного томик Ольжича, той не міг і не зможе забути характерні рядки Кандиби молодшого. Наче видихнуті сьогодні. Давнім трунком, терпкістю каяли ці і кров, і смерть. Небо – княжі київські емалі, небо знову твердь. Світогляд Олега Ольжича формується в часи воєн, в часи зростання тоталітаризму, в часи злочинів проти людяності. Це творчість на порозі війни, це творчість війни. Це мужній поет, поет битви, але й поет, який часто зупиняється,
він пропонує задуматися, про що шумить пісок, що каже мушля притулена до вуха, що можна побачити крізь гілля дерев і що проглядається крізь пісок, який ми висипаємо із жмені. Це поет дії, поет рішучості. Державу не твориться у будучині, державу будується нині. Це люди на сталь перекуті в вогні, це люди, як брили каміння. От ми маємо Маленюка, Лятуринську і дуже багатьох поетів. Сьогодні говоримо про Ольжича, і їх всіх ми відносимо до так званої праської школи. Коли говорять про праську школу, то починають від батька Ольжича, від Олеся. Олесь – праська школа, між Олесем це просто таке географічне 20 років різниця, тут вже 10 років. Загалом ми можемо як про естетичне явище так говорити, тому все-таки там. От місце праської школи для української літератури, як би ви його означили? Я, по-перше, виходжу з того, що в нас є розстріляне відродження в Україні, так мати, материкові, як сказав представник тої ж діаспори. І після розстріляного відродження у нас така, знову ж як кажуть, лакуна, і в нас взагалі така пустеля, хоча там, звичайно, були поети і серед комуністів правовірних, різні були, і всілякі були так. Але таких, звичайно, вже більше не було, такої генерації не було. І праська школа, вона якось… Острівна система, так? Так, так. От саме ти гарно сказав, такий острів. І той набір особистостей, імен, розстріляного відродження, його нічим, звичайно, важко щось знайти подібне, щось зіставити. Але і там скільки імен, а які долі. Хтось метнув неминучу стрілу, захиталось струнке оперіння, і негаданий креслячий лук під ногами тікає каміння. Заступило веселкою зір, чисті барви, на диво веселі. Замість неба і міста, і гір небувалі пливуть акварелі. Ти, що мечеш всі стріли, один, тільки ласка, стріла твоя злотна. Замість жаху бездонних глибин дать уздріти барвисті полотна. В першій половині ХХ століття в Європі вже поезії писали переважно вільним, неримованим віршем, верлібром. А от у випадку Ольжича – строга салабатоніка, класичне віршування. Як, до речі, і у всіх поетів праської школи. Це чи не єдине, що єднало дві генерації. З погляду Святослава Гординського, поколінню батьків було притаманне хоробливе перечулення, що відсутнє у новій генерації. Натомість принципіальний оптимізм, надієвий революційний терор, а не мрійливій основі. Тут вже не до солов'їв, які сміються, плачуть і б'ють піснями в груди. І десь на розі, десь, де ми берем до рук газету, в поспіху зім'яту, тебе розітне лезами сурем невблаганна екстаза атентату. Попередники привітали появу нової генерації, гострозорого, мужнього покоління за неокласиком Филипповичем Павлом, яке росте на молодій землі. Ці рядки Ольжич узяв епіграфом до свого вірша, в якому задекларував прихід свого покоління. Воно зросло з шукання і розпуки, безжурно мужнє, повне буйних сил, закохане в свої тугі луки і в бронзу власних мускулястих тіл. Так солодко, в передчуванні бою, не знаючи вагання і квилінь, покірну землю чути під ногою і пити зором синю далечінь. Як археолог Олег Ольжич копає культурні шари. Він, як і багато членів праської школи, як от Оксана Лютуринська, Юрій Дараган, Олекса Стефанович, він відшукує артефакти, зокрема артефакти княжої доби, і робить їх яскравими образами своїх віршів. Він милується емалями і черепками,
Він розкопує залишки слави і гідності України. Він говорить і про пізніші часи, і про раніші, але це мислення предметами, які спонукають нашу уяву активізуватися, які спонукають конкретний глечик розгорнути у цілу історію. І метод його дуже археологічний. Ніби легкою щіточкою він знімає пісок століть, він здуває пил, щоб не пошкодити цей артефакт. Ігумен встав. Брати-домінікани двома рядами вийшли з-за столів. І серце храму пройняли органи. І морок сам зайнявсь і задзвенів. Ось брат один, страховище іконам, руде волосся і відмежий стан. Він був би десь розбійницьким бароном, на смерть своїх би катував селян. Велика міць твоя, Ісусе Христе, коли його до тебе привела. Він молиться, і ніжно променисте щось світиться з-під дикого чола. У другій своїй збірці поезій «Вежі» Олег Ольжич помістив один із визначальних поетичних циклів «Незнаному воякові», де навіть декларація сприймається як інтимний щоденник. Чекає спокуса тебе не одна, і повні зрадливої знади, прозорі озера науки, вина, поезії пінні каскади. Та де той п'янкіший знайдеш водограй, і плеса синіші холодні, як ставити ногу недбало на край блакитної чаші безодні. Кожний наступний вірш циклу сприймається як наступний пункт бойової програми. Це не сказано далеко від меланхолії до теперішнього віршувальника. Захочеш і будеш. В людині затям лежить невідгадана сила. Зрослась небезпека з відважним життям, як з тілом смертельника крила. І легко тобі, хоч і дивишся ниць, аби не спіткнутись ні разу, і нести солодкий тягар таємниць і гостру петарду наказу. Олег Ольжич розумів, що задекларовані устремління вимагають самопожертви, і це щоденна реальність, а не святкова патетика. Але все ж, це не тільки рутинні будні. Далеко в безодні ланцюг поколінь, лик часу сіріє і гине. Тобі, бо самому найвищих горінь дано осягнути вершини. Олег Ольжич каже, що його доба жорстока, як вовчиця. Це не доба прекрасної відстороненої поезії. Ольжич же міг стати відомим науковцем, зробити кар'єру і поетичну, і археологічну, але він робить інший вибір. 12 літ кривавилась земля і зціпеніла, ствердла на каміння і застелило спалені поля непокориме покоління. До перс заклятих просячи тепла тулили марно немовлята лиця, проте їм чорне лоно віддала доба жорстока, як вовчиця. Тепер дощі холодні і вітри, кудлаті хмари, каламутні ріки, але ростуть у присмірку нори брати суворі і великі. Поет преської школи Олекса Стефанович звертається до Олега Ольжича так: «Брате по духу мій, брате мій кінцесвітній». І справді, це спостерігання кінця, це спостерігання руїн і колишньої слави не раз відгукнеться у творчості Олега Ольжича. По рівній грані двох світів ідеш, що наче скло невидима і гостра, і тягне рве глибинами без меж, відкрите серце ненаситний простір. Ступи ліворуч, легкий буде спад. Повільні луки, мляві серпантини, від інтелекту через хліб назад до жаху і безсилости клітини. А вправо ступиш, прірва і провал. І знову сплеск, і в клекотінні виру лише твій шал щитом проти навал.
Одвага ж, коли ти запрагнув, віра. Напередодні Другої світової війни Ольжич відчуває особливу місію своєї генерації. Він красиво самообладнаний, щемливо і самовіддано сприймає свою верству. Від юної дружини Катерини Білецької до побратимів у боротьбі за Карпатську Україну. І незаперечно, від усіх побратимів у боротьбі за Соборну Україну до Олени Теліге, колеги по Перу і вірного соратника в антигітлерівському підпіллі. В небі рвалися хмари, важка каламутна ріка. Вітер півдня напнув почорнілі і голі дерева. І усі ми почули, як Божа огненна рука нам на чолах спочила і стягах сподобою лева. Так закінчується вірш, який увійшов уже до збірки «Підзамча», що вийшла через 2 роки після загибелі Ольжича у німецькому концтаборі Заксенгаузен під Берліном. З тої фабрики смерті незабаром вийшли на волю поважніші за рангом українські вороги гітлеризму, як Бандера, Стецько. Ольжича закатували. Чому? Ольжича, як дієвого націоналіста, чільного представника мельниківського крила УН, бачили в передвоєнній Америці не тільки його колеги-археологи. Вважають, що навіть його американська подруга Етель Лассер була агентом спецслужб. Кинувши наукову кар'єру, він їде в Україну, окуповану німцями. Йому страшно від самої ідеї денаціоналізації. І його знищують. Місце поховання Олега Ольжича невідоме. Це ще один поет без могили. У нашій програмі таких багато. Нікому ніколи не стерти, що сріблом ясної сурми шкодуємо тільки, що вмерти удруге не зможемо ми. Їх душі, горіння і криця у нашому завжди гурті братів по далеких в'язницях і тих, що упали братів. Дорога пряма і одверта, і твердо йде легіон. Там втрат не буває, де жертва здобутий в вогні бастіон. Хто має уші, хай слуха, хто має серце, люби. Встає цитаделя духа. Десятки літ боротьби. Син Олега Ольжича теж науковець. Він працював для НАСА, канадського флоту, консультував уряд Канади в галузі озброєнь. Він досі не має точної відповіді щодо деталей загибелі батька. Син Олега Ольжича народився, коли батько вже не був живим. Однак він каже, що від батька йому залишилася частина піху від скіцького кінжала, шлюбний перстень і листи. Де шлях у жовті врізується стіни і урвище над закрутом стримить, наш погляд, неуважливий на мить, затримує жорсткий прошарок ріни. Вона суха і сіра, але вії примкнеш перед камінням у піску. І раптом чуєш силу вотрвучку і різкість вітру, що над ними віяв. Олесь і Ольжич – батько і син, так? І між ними яка велика естетична різниця, так? Як би ви це собі пояснили? Ну, тут я не знаю, бо я, звичайно, маю вже більший досвід, бо я в силу віку довше це все читаю. Ясно, що вони відрізняються. Це скаже навіть не професійний літератор. Просто ось. Але сміються, плачуть солов'ї і гайстри. Зіставлені з віршами і циклами, особливо Незнаному Воякові Ольжича, то різні поетики. Для мене це зовсім інші, зовсім різні поетики за своєю метою. Так? Якщо в Олеся... Навіть можна б сказати, такий психотип вже зовсім інший. Бо я не думаю, що, ну, кажуть, що там у них були, що вони не сприймали одне одного. Я не думаю. Ну, біографічно вони дуже добре ставилися так, до одного. Так, ясно, що це були, по-перше, дуже висококультурні, тонкі особистості. І той же не пережив батько буквально там... Кілька... Так, пару місяців. В 44-му році був закатований Олег, і
помер батько від згоря, скажімо, це не високі слова, це просто факт, факт. Так. Ну, мені здається, що тут просто загалом ставлення до поезії має бути таке. От сьогодні особливо говорять про те, що поети мусять ставати знову там рупорами, промовляти до народу і так далі. Ну, є дуже різна поезія, так? Є така, як в Ольжича, є така, як в Олеся. І це все поезія, так? Безперечно. І в ній значно більше того, що притягується, ніж зовні виглядає нібито відштовхувальним. Так, бо ми чомусь завжди накладаємо особистість поета на якусь вимогу, чи виклик навіть часу. Наприклад, ну, ясно, що Ольжич відповідав цьому виклику, справді, вольовий, маскулінний, мілітарний. Тобто імперативний. Всі, так, імперативний, так. Тобто всі оці слова, всі, все це годиться. Це не епітети, а такі причому дефініції. Можна казати навіть найбільш мілітарний, так, найбільш імперативний. Найбільш, так. Тому що і енергетичний, згаданий нами Маланюк, казав поезія – це слова, наладовані енергією. Так ось оці слова, наладовані енергією, це готовий Ольжич. Так, так. Хочу нагадати закінчення одного з найважливіших віршів Олега Ольжича. Вірша «Послання». Я не кажу откровення чи провіщення, нелагідного, жорстокого, але написаного рукою просвітленої людини. Назва вірша – «Пророк». На грудях зводите руки, бороните душу вашу. Не ждіть ніхто милосердя, як камінь з Божої пращі. Олег Ольжич залишився не тільки нездоланним борцем лицарського характеру, а й українським поетом першого ряду. Як зразок поетичної історіософії залишив нам твір, надихнутий метаморфозами Овідія. Строфами з нього я почав цю передачу. Це як просвітлення перед смертю. За коротку мить все життя охоплюєш. Так поет здійснює найкоротший екскурс неймовірної тяглості від золотого віку через срібний та мідний аж до залізного. Цивілізаційний шлях людства. Виявляється, що для поета, як і для верховного творця, немає нічого неможливого. Виявляється, що можна наприкінці лише чотирма рядками висловитися всеохопно. Є незмінна земля, і усе на ній зміна невпинна. Золоте на світанні, за дня вітряного срібляне, мідь розтоплена, озеро теж в надвечірніх годинах, і застигле залізо вночі у холодних туманах. Олег Ольжич стає особливо актуальним сьогодні, коли слова не збігаються із ділами, коли ми вже не знаємо, кому вірити і чи можна вірити самому собі. А тому допомогти можуть тільки принципи, тільки воля, тільки вміння бути чесним із собою. Нащо слова? Ми діло несемо. Ніщо мистецтво і мана теорії. Бо ж нам дано знайти життя само в красі, неповторимі і суворі, що вибереш, чи образ бездоганний, а чи прообраз для усіх один, міцніша віра і дзвінкіший чин за словоблудіє і за тимпани. Ось ходять, виростає розцвіта, благословення не форми, суті, одвага, непохитність, чистота. Милуйтеся, беріть. І будь. Так, як археолог Олег Ольжич знає, що все мине, що від нас залишаться мовчазні кості, а потім кості перетруться в пил і розвіються. І він також знає, що нації помирають, що є загроза смерті його народу. І не лише фізичне винищення людських одиниць, а, наприклад, повна денаціоналізація. Народи помирають за різних обставин і дуже часто тому, що не мають хребта. Поет Олег Ольжич стоїть струнко. Цілу ніч верзлися сни недобрі, рідний замок в мареві заграв. Цілу ніч страшний такий на обрії, срібний місяць пущами блукав. А сьогодні
Вітер квилить мевою, горда скеля стогне, мов струна. Припада голубкою рожевою, королівна зимна до вікна. Не вступлюсь туди на бій розпучливий, безголовим пасти під коня. Сім голів я маю надокучливий, та єдине серце маю я. Змінюються епохи, створюються і розпадаються імперії, народжуються і помирають поети, і народжуються нові. І сьогодні знову зазирають у свічадо меча. Час поезії триває.